Ви бачите, хто у нас з'явився вже, так? Раз-два. А ви нас чуєте? Раз-два. Ви нас чуєте? Ви кажете, не бородаті, не подивіться на мене, що ви дурите? Там ще дівчатка не бородаті. Так, де наші хлопці з полюса? Давайте це чути. Алло, ви нас чуєте? Ми вас так бачимо, нас чуєте? Зараз чуєте нас? Чуємо. Єс. Давайте знайомитись. Це ми. Давайте. Ви бачите, скільки нас? Як підпільники, вже не офіційно знайомимося. У мене просто картинка не була. А чому не бачите картинки? Начальник станції Отруба Юрій зі станції Хадерник-Вернацький. Скажемо так, з південної частини півкулі землі, з Антарктиди. А ми з Львова. А ми з Львова. Як ви, мабуть, здогадалися? Дивно, що ви не шкода, що ви не бачите картинки, тому що ми вас бачимо і ми транслюємо картинку. Ага, ага. Так, дивіться, як там, вже будемо починати, чи як там, і як тільки часу? Не стримуйтеся, починайте. Добре. Отже, вітаємо вас зі станції Академік Вернацький. В нас різниця 6 годин. Тобто в Україні зараз 18.30, а в нас зараз 12.30. Зараз ми з вами пройдемося коротко по станції Академік-Вернацький, показуємо, як ми працюємо, як ми живемо. Да? Я думаю, що Сергій більш вже детально або розповів, або розповість на станції, особливо про біологічні дослідження, як там ведуться, да? І, можливо, трішки історії станції. А я буду коротко по зустрічі розповідати. З такого вступу Україна отримала цю станцію від Великобританії, в 96-му році був піднятий прапор України. Загалом на станції зимує від 10 до 14 чоловік. Весь цей період зимувало, да? Наразі вже декілька років підряд зимує на станції 14 чоловік протягом року. Але ще в нас є сезони, скажімо так, експедиції, в які також приїжджають науковці і технічний персонал, які роблять лобкову науку, да, або роблять щось технічне по станції. В цьому році з 14 людей складається з 9 науковців і 5 технічного персоналу. Технічний персонал – це механік, візеліст, системний адміністратор, лікар і кухар. А науковці – це по 3 науковці своїх трьох галузей. Да? Це гідрометеорологи – 3, геофізики – 3 і біологи – 3. В цьому році в нас в складі 10 чоловіків і 5 жінок. Ну, а такого, більш такого історичного, думаю, що Сергій покаже. Зараз ми з вами вийдемо трішки на вулицю. Можливо, я не знаю, чи там ще біля ганку є пінгвіни, але в нас зараз погана погода, вітряна, да? Тому коли вийдемо на вулицю, то, скоріше за все, що нічого не буде чути. Але ми вам покажемо, це такий краєвид Антарктики, да? Який в нас відкривається зі станції, але в нас зараз пасмурна погода, тому не дуже сильно буде видно. Наша станція знаходиться біля Антарктичного півострова, не на континенті. До континента нам 7 кілометрів. Вона знаходиться на архіпелагу островів, на острові Галіндес. Так, зараз з вами виходимо, відкриваємо двері. Ну, не зовсім приготували. Це видно. Це видно. Вон ти не видно, що не видно. Яйця несу. Сяду, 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 ся
По станції, всередині станції, станція у нас складається з багатьох будівель, так? І основна будівля – це, от, скажімо, така адміністративна жила будівля, де ми працюємо, скажімо так, де у нас робочі офіси є і де працюємося, де ми живемо. Да? Це основна, в якій ми зараз вам покажемо, пройдемо екскурсію. Да? І куча допоміжних будівель, да? Це як наукові будівлі, так і дизель-рефрігератор, ну, так і паливні баки, так і склади, да, де зберігаються наше харчування і все. Зараз ми з вами зайдемо до метеорологів. Так, нікого немає. Отже, ми з метеорологи, бачите, як ви можете бачити, да? Звичайний офіс з комп'ютерами, да, з ноутбуками, да? Все обладнання наукове, воно знаходиться в нас за межами станції, так і метеорологічно, так і геофізично, да? І, скажімо так, за межами станції знаходиться. А, то в них, то не в нас. Ходиться, вони висловили погоду в нас зараз. Ви підвисаєте трошки. А зараз у нас температура. Друзі, хто зайшов тут в цей мережу, вийдіть, будь ласка, з Атлантики, так, тепле і прийдіть нам тепле повітря. Коротко, що метеорологи роблять. Отже, метеорологи тут, скажімо так, більш детально досліджують погодні умови в нас тут на станції, да, і передають ці дані погоду в спеціальну мережу метеорологічно, і вже ці дані є найбільш актуальними, тому що Антарктида, вона є, скажімо, така холодильником утворені погоди по всій планеті, да, і таких станцій, як наша, тут надзвичайно мало, плюс наша станція з 34-го року десь веде метеорологічне спостереження тут, в даному регіоні, і цей ряд спостережень є дуже надзвичайно, скажімо так, цінним, тому що завдяки цих даних можна зрозуміти, яким чином і чи відбувається потепління в Антарктиді, як там воно відбувається і яким чином воно впливає взагалі на погоду у нас на планеті. Тобто завдяки таким даним зі станції, нашої станції, з іншої станції, да, навіть станції в Україні робиться метеорологічна прогноз погоди на день, на декілька днів, да, і завдяки цьому ми з вами маємо можливість користуватися прогнозами погоди в нашому регіоні і в глобальному по планеті. Отже, розвертайся. Далі ми з вами переходимо до іншого офісу, до офісу геофізики. Офіс такі ж насами, так, це отакі робочі, скажімо так, ну, не кабінна робоча обстановка, так, тут просто знаходиться монітор, так, просто в польових умовах використовується, ще то ми дані обробляємо. Отже, чим займається геофізики? Ну, в нас геофізики троє, безпосередньо я займаюся магнітометричними спостереженнями, тобто в нас тут на станції, тобто не на станції, а поряд зі станцією є магнітна обсерваторія, яка міряє магнітне поле Землі. Ми всі, ви всі бачили, наприклад, нещодавно, коли це було, на тому тижні, сяйво, і якесь могли навіть спостерігати в Україні, да? Воно було спричинено і магнітними бурями, да, але виникало завдяки магнітному полю Землі. Ось ми, скажімо, тут на станції магнітне поле Землі досліджуємо.
вивчаємо його спостереження за магнітним полем Землі тут на станції, що відбувається з 56-го року, тобто є безперервний ряд спостережень магнітного поля Землі. І ми також ці дані передаємо в всесвітню мережу Інтермагнет, де потім вони використовуються вченими або, скажімо так, для як наукової діяльності, так і для нашої повсякденної діяльності. Що розуміється для нашої повсякденної діяльності? Один із таких прикладів. Ми всі маємо мобільні телефони, і завдяки мобільним телефонам можемо, скажімо, геопозиціонуватися в просторі. Да? Тому, наприклад, у нас в телефоні ми можемо використовувати геокарти, да? І нам покаже, де ми з вами знаходимося. В цьому мобільному телефоні є декілька режимів, по чому він, скажімо так, себе орієнтує. І один із таких режимів – це є магнітний компас в телефоні, який прошитий. Він, скажімо так, реагує або працює по принципу того, що в нього або він підкачує, або в нього вже прошита магнітна модель нашої планети. Яка там раз в рік або раз в декілька років, в залежності від того, наскільки змінюється та чи інша ділянка регіону планети, да, магнітного поля перероблюється, моделюється, да, і завдяки цьому наш телефон може геопозиціонуватися. Також ми, Яша вивчає тут сейсмічні явища, інфразвукові явища, і також досліджую, скажімо так, структуру навколишніх льодовиків, які знаходяться в нас на острові, да? Настільки і як протягом року вони змінюються, чи є в них приріст, чи нема приріст, і тому подібного за допомогою радарних досліджень. Далі з вами підемо і покажемо. Ну, і ви були показати, що, як же ж вимірюється магнітне поле. Ну, магнітне поле вимірюється, ну, скажімо так, виходиться от такими графіками, да? Тут є всі необхідні, скажімо так, параметри для того, щоб по-дальшому всім цим оперувати. А магнітна територія знаходиться від станції за пристані. Зараз ми з вами знаходимося в такому довгому території, в якому знаходяться, скажімо так, робочі офіси наших науковців. По цьому коридору у нас висять картини. Це якби такі історичні картини, які ще з часів британців у нас залишилися. Є ці картини, які вже ми вішали. Тобто тут є певна історія, хронологія, наприклад, досліджень тут, в цьому регіоні, як відкривалися ці регіони, як вони, скажімо так, будували на нашу станцію, як досліджувалися. Також у нас є невеличкий такий порівняв, де кожен порядник має можливо займатися і підтримувати цього форму, тому що, перебуваючи на станції, ти вже теж малороковний спосіб життя більшу частину року. Тому що коли зима, ти мало не пересуваєшся, рухаєшся, тому що день дуже малесенький, в нас немає полярної ночі і полярного дня. Але в нас, наприклад, якщо полярної ночі немає, то в нас є, скажімо так, практично полярний день. Це 2 місяці в року. У нас практично сонце заходить за горизонт, але воно чи буквально відразу піднімається. І тобто в нас ми Новий рік, наприклад, якщо святкуємо, да, то святкуємо вже в південному світлі. Тобто сонце вже сходить. З вами ходимо. У нас є такий офіс нашого системного адміністратора. Раніше системні адміністратори у нас були, скажімо так, не комп'ютерщики, а такі люди, які спілкувалися по радіозв'язку, тому що раніше весь зв'язок в Антарктиді був КВ, УКВ, і тут сиділи радісти. На сьогоднішній день зв'язок на станції також підтримується КВ-раціями, да? Але зв'язок з зовнішнім світом і вся наукова інформація, яка у нас напрацьовується, обробляється, вона вже є цифровою, тобто в світ ми виходимо і з вами спілкуємося за допомогою супутникового інтернету. У нас є декілька супутникових операторів. Да? Одним із основних це Starlink. Тут працює на Starlink і, як кажуть, Starlink показав найближчий швидкість
Тобто ми наразі його використовуємо, і запасні є також декілька тарілок інших операторів. Далі. Ну, це серверного нашого системного адміністратора, яке говорить. Тобто раніше були це радисти, да, а на сьогоднішній день це вже системні адміністратори, які. І вже програмують, і багато офісів в цьому. Зрачник Великої станції Академік Вернадський. Це була принцеса Анна. Друзі, хто в мережі, вийдіть, будь ласка. І отже, ми з вами вже перейшли на іншу частину станції, тобто це його така прихожа фойє. Чим вона актуальна? Тому що, ну, тут ми, скажімо так, роздіваємося, ми кладемо свої роботи одежу перед метром на станцію, на вулицю. І також у нас тут є така певна інформаційна. Доша, тобто параметри, як метеорологічні параметри, яка погода є насправді адекватною, актуальною тут. Ну і звісно, там є виводяться обзорні камери, з якими ми можемо спостерігати, яка на середова знаходиться навколо станції. Ну і саме головне, це у нас є ось така інформаційна дошка, без цього ніяк. Хоч у нас технології розвиваються, але все-таки ми використовуємо ось такі, скажімо так, застарілі. Система. Це є інформаційна дошка, тому що, скажімо так, виходячи за межі станції, скажімо так, територія станції є це зона підвищеної небезпеки, тому що тут, якщо щось з тобою станеться, то звичайно важко щось надати будь-яку допомогу. Тому для того, щоб зрозуміти, куди людина вийшла і наскільки час, на який період, в нас є ось така дошка, де людина, коли виходить, вона просто ставить, куди вона вийшла, пише. Час, наприклад, там вийшло, планує повернутися, да, і пише, куди вона пішла. Тобто всі, скажімо так, піші виходи по острову, вони не согласовуються з бойським командиром центральником станції, всі виходи на човнах, скажімо так, пересуваємося між спосібними островами і на континент, ми завдяки плавзасобам. У нас є човни, зодіаки, і всі ці виходи согласовуються з бойськомандом, тому що є відповідальні люди, які вміють керувати цими човнами, і плюс є, скажімо так, бойськомандор повинен бути поставлений до відома, що, наприклад, така-то група їде туди-то, да, і бойськомандор бачить, що все буде нормально, тобто і з погодою все добре. Тобто люди сюди вішаються, зв'язок за межами станції у нас вже не телефонний. Ми беремо з собою ось такі рації. Рації в нас є декілька типів. Є такі простенькі, є більш складні, які можуть спілкуватися більш далеко за 100 кілометрів. І по раціям ми вже спілкуємося з тими людьми, які знаходяться за межами станції. Зараз з вами підемо до кубриків, покажемо, як ми, скажімо так, проводимо ніч. Вау! Ми звичайні, тобто це у нас економічна кубриків з кожної сторони потрібні штати. І нас особою представляє, скажімо так, вагон-купе. Знаєш, хто їздив в вагоні-купе? Тільки як не шов, то просто в нас є такі штати-купе, де ми зберігаємо свої особисті речі. Ну, а все так зроблено простенько, тому що коли станція будувалася, це були вже 80-ті роки. І, скажімо так, Антарктиду, звичайно, важко щось доставити, тому що це дороговартісна, скажімо так, забагатка, да? І тому все будується, скажімо так, мінімалістично, комфортно, для того, щоб зменшити, скажімо так, фінансове навантаження, ну і, звісно, щоб ви всі розуміли, що, наприклад, якщо ти там щось побудував в Антарктиді і потім через певний період часу хочеш залишити Антарктиду, то ти повинен все це також вивезти. Тобто це все коштує.
Отже, ми зараз вам зайдемо, покажемо, як ми опалюємося і де ми звідки ми беремо воду. Опалюємося, напевно, з такими двома великими теплами, козли працюють на дизель по пальному, а опалення нас трубне або дяне. А це нас два опіснювача, які опіснюють нам воду, тобто ми із океана беремо скверну воду і через фільтри мембрани випускаємо її. І підтримуємо фрісну воду, яка затачується сюди в такі баки, де потім вона мінералізується для того, щоб, скажімо, ми не пили дистильовану воду. Так, зараз ми з вами вийдемо на вулицю, тому що теж трішки вітряно, і зайдемо в дизель-генераторну, покажемо вам дизельно, там шумно взагалі, там просто кажемо, хатинку пройдемося. В нас на станції є три основні дизель-генератори, які почергово працюють. Вони нам виробляють електроенергію, і вже потім цією електроенергією ми, скажімо так, за допомогою неї можемо, ну, запитуємо наше комп'ютерне обладнання, наукове обладнання, нам кухарі можемо готувати їсти, ну і також все освітлення і інше обладнання. Скажімо так, печі і це пальне ми завозимо сюди раз в рік. Тобто, коли експедиція приїжджає в Антарктику, вона привозить на рік всі харчі і всі матеріально технічне забезпечення сюди, і протягом року потім це все використовуємо. По пальному станція в середньому використовує десь 130 кубів дизельного пального на рік для того, щоб забезпечити себе електроенергією. Це дуже багато. Отже, зараз є парабітник на станцію, пласто, ну і, звісно, дорого в газ, да, який спільно можливо. Бензовоз – це 3-4 куби. Я закалюю. Софія, Амелія, як я коли прикрісна. Жіночі ми на нами двох не поназивали. Хтось має працювати, правильно? Так. А то вже там. Далі ми з вами піднімаємося на другий поверх, у нас знаходиться столова їдальня, бібліотека, бар. Одна із сторожниці є те, що змія, яка позимувала, тут робить свою фотографію, залишає її на станції, і це от такий історичний куточок, де, скажімо так, кожен член експедиції, скажімо так, прибавляється до історії станції. Отже, ми з вами зараз зайдемо на кухню. Я думаю, що наші кухарі навдалі буде нас ругати. І ми нас готує в Дівській якраз нам щось розкажучи. Сьогодні розкажемо по меню. У нас сьогодні макарони, стоп, томатний і без торгану. Тоді у нас питається збитий кліцик. Кліцик ми вчимо раз в один два дні. І також ми цікаво виробимо множні продукти самі з сухого молока. Можемо ми давати, можна зробити поповочки, йогурт, ряженку, навіть сметану. А з сиром трошки більше масштабом на 15 літрів молока. Отримуємо 4 кг розсилого сиру, до 4 кг. Отже, зараз йдемо в столову. Тобто кухня така сама, як і в нас вдома, тільки трішки все більше. Тобто такого плану, як в ресторані. Отже, ми вам бачимо в їдальню. Тут ми харчуємося. Тобто вже на кухні столи. В принципі, крім науковців і технічного персоналу, також у нас, як вдома, ми всю роботу виконуємо
скажімо так, по будинку, по станції самі. Тобто в нас є певні обов'язки, і один із таких обов'язків у нас є денні та нічні чергування. Тобто люди вдень або вночі чергують, тобто слідкують за тим обладнанням життєдіяльності, яке знаходиться в нас в приміщенні станції, за станцією. Тобто ходять, дивляться на роботу дезінгенераторів, яка ця, скажімо так, інформаційна і електронна вона виводиться на моніторі, але все-таки потрібен якийсь контроль. Так? І також денний черговий накриває нам в обід і печені стіл, і потім запрошує всіх на обід. Сніданок ми робимо самі собі, тобто все, що тут знаходиться, тобто це от такий стихів, консервоване все. Це в нас береться, або можна всім посідати, або під вечерю, до вечері, і також на виїзді. Ну і звісно, кава, чайник, тобто все як вдома, тобто ти можеш собі приготувати вдома, або приготувати. Обід вечеря в нас робиться централізовано, тобто там купер робить обід і вечерю. І також в нас є така певна традиція сталася, що ми в неділю кухарю даємо вихідний, і кожен член експедиції по черзі чергує в неділю і готує на цю експедицію на 14 чоловік, на 10 їжу. Так, ми з вами зараз переходимо в бібліотеку бар. Це ще приміщення було побудоване британцями. Воно малося бути як бібліотека конференц-зал. Але, скажімо так, будували зручно, вони вирішили, що зручніше буде для британців, щоб був такий куточок бар. Отже, в нас тут знаходиться більярд, дарт і інші ігри, тобто полярники, скажімо так, в певний період часу можуть сюди зайти і поспілкуватися, розробитися. Ну і, скажімо так, вони, скажімо так, не ділянкою, а частиною бара є ось така стійка, і тут є ось такий один фунт. Це ось такий історичний фунт, за яким була проведена станція нам. Тобто там є певна історія, якщо що, можливо, Сергій Глоту розповість її. Це не значить, що Велика Британія нам за один фунт передала нашу станцію. Це не є правдою, це є ось такий міф. Ну, я думаю, що на цьому, в принципі, наша дискусія. Може закінчуватися, так, і я буду радий, якщо у вас буде запитання, відповісти на вас. Я хотів уточнити, ви мене чуєте зараз? Так, чуємо, чуємо. Добре. Запитання будуть? Так, будь ласка, але конкретне. Кажіть. Кажіть, я передам. У мене тільки три питання. Одне по геофізиці. Магнітний полюс північний вже перемістився з північної півкулі, західної півкулі в південно-східну. Як воно відбувається там південним полюсом? І от по відношенню до географічного... Магнітний полюс, дивіться, магнітний полюс як і на півночі, так і на півдні він переміщається. Тільки, наприклад, у нас північний полюс дещо, скажімо так, більше зміщується, південний полюс менше зміщується. Наразі південний полюс він знаходиться в океані і туди ближче трішки до Австралії, ну як ближче, до Австралії теж далеко. Але від нас він надзвичайно далеко, тому що це інший континент Антарктики, до, скажімо, південного полюса це більше 3000 кілометрів. Так, його зміщення є, відбувається. Що в подальшому це покаже, ну, будемо спостерігати і, скажімо так, можливо, науковці зроблять якісь теорії, тому що певні теорії є, але це є тільки теорії здогадки. Відносно магнітних полюсів, за рахунок цього, що, скажімо так, магнітний полюс у нас знаходиться далеко від нас, так? За рахунок цього в нас, скажімо так, не часто спостерігаються магнітні бурі, прояви магнітних бурь в якості ось таких світіль на небі, да? І за рахунок того, що наша станція Академії Пернатки знаходиться в такому, скажімо, дуже цікавому метеорологічному місці, де ми вбираємося з однієї сторони це в гори, з іншої сторони це океани, да? І нас тут, скажімо так, інколи може бути такий рік, що протягом там 270 днів або 300 днів у нас пасмурна погода, можливо, буде там 250 днів це з опадами. Да?
Тобто в нас надзвичайно важко побачити зоряне небо чисте для того, щоб спостерігати магнітні бурі. Да? І, наприклад, взимку, влітку, так, коли в нас зараз на світло, на Україні починається осінь, а тут у нас, скажімо так, весна розпочинається календарна, да? То в нас збільшується день, і це взагалі зменшує можливість спостерігати магнітні бурі. Для того, щоб наразі, для того, щоб щось нове будувати тут на Антарктиці, потрібно все це узгоджувати. Тобто у нас є наукові комітети, є організаційні антарктичні комітети, куди входить Україна. Тобто Україна є однією з, здається, з 34 держав, які входять в ці комітети і мають право голосу. Тобто в нас в світі там дуже багато країн, да? І, можливо, там певних і антарктичних, і трішки більше, да? Але от Україна, завдяки тому, що має антарктичну станцію і має цілорічні дослідження, вона має право голосу відносно як наукової діяльності, так і, скажімо, іншої діяльності в Антарктиці на голосуванні. Отже, вернемося для сонячних панелей. Для того, щоб тут щось збудувати, потрібно це все розробити плани, проекти, їх затвердити на цих комітетах, і лише потім можна щось будувати. А так як це буде дуже сильне навантаження на, скажімо так, на цю дану територію, а наші, скажімо так, острів уже значною частиною тут у нас розмножується це пінгвіни, за це буде, скажімо так, для них, ну, вплив на них буде, так? Це одна складова частина. Інша складова частина, сонячні панелі також тут не буде доцільно використовувати, тому що в зимовий період часу тут надзвичайно мало сонця, і тут дуже низька хмарність, і товщина хмарності дуже висока. І, скажімо так, це не буде окуповуватися, як на нашій частині Антарктики, так і на інших частинах Антарктики, тому що ви теж можете почитати певну інформацію, навіть такі от сучасні держави, да, як Великобританія, Америка, вони також не ставлять сонячні панелі. Сонячні панелі тут ставляться, і нами також ставляться, це якщо нам потрібно, в нас є якесь певне обладнання, да, і, скажімо так, вона знаходиться не безпосередньо, не близько біля станції, да, а десь далеко біля від станції, далеко на іншому острові, тоді ефективно є, да, використання акумуляторів, сонячних панелей, невеличких вітрогенераторів для того, щоб запитати наше обладнання. А саму станцію це не є доцільним, і ми не стільки електроенергії не отримуємо. Є немає ще є питання. Чи залишають попередні експедиції якісь згадки про себе своїм наступникам? Ну, дивіться, в нас є, от, якщо ми говоримо про згадки, є такі фотографії, де спільні, які робляться і на станції залишаються, також у нас є гостьові. Друзі, ви слухаєте, що які знаходять нас, нашу станцію, відвідують туристи. Туристи відвідують, туристи мають право записувати в цих гостьових книгах. Нам навіть є така, не то що історія, а такі, ми знаємо одного із такого туриста, який зараз в Антарктику ходить на власні яхті, так? Тобто в Антарктику можуть приходити туристи як на яхтах, бувають такі, що приходять на стеклопластикових яхтах, так, так і на великих туристичних судах. То турист тут у 80-х роках бував, його привіз сюди батько маленьким таким, 6 рочків йому було, і навіть є, він знайшов в книзі відгуків гостьовій батька запис і його фотографію тут, да? І буквально там пару років назад він також приїхав сюди і також записався. Тобто є ось такі, ось такі історичні моменти, які також тут залишаються у нас на станції. Таке питання у вас. Ну, і, звісно, кожен член за собою намагається залишити, тому що підремонтувати, щось зробити історичне для станції. У вас в коридорі стоїть багато лиш. Це для розваги, чи засіб пересування? І яка система кріплення лиш? Повторіть, будь ласка, бо у нас тут лістка. У вас в коридорі стоїть багато лиш. Це засіб пересування чи це для розваги? Так, так, так. У нас, дивіться, у нас зараз зимовий період, тобто випадають сніга,
тут сніга не так, як в Україні випадає, що мало і можна пересуватися, буває, коли випадає дуже багато значна кількість снігу. І для цього пересування, і в різні пори року, коли в нас сніг, якраз буде такий період року, коли сніг у нас буде ставати рихлим і насичуватись водою, взагалі буде важко пересуватися, тоді для цього, для цих пересування по острову і сусідніх островів, навіть на інших островів, якщо ми приїжджаємо туди човном, можемо доїхати, да, біологи або геофізики, кому потрібно вже по острову пересуватися, використовують лижі, використовують снігоступи, і також є там снігоступи були, і також для пересування по нашому острову і сусідніх островах, коли є лід між островами, також ми використовуємо снігоходи, які в нас стояли також, можливо, накриті повинні були потрапити в кадр. Дякую. Так, чекайте, давайте по черзі. Будь ласка, по одному запитанню, щоб не це не на всі вистачило. Які особливості вашої роботи в умовах полярної ночі і скільки вона, триває? Полярна ніч, скільки триває, як ви кажете? Повноцінної полярної ночі немає, тому що ми трішки не дотягуємо до... як він називається? Широкий. До полярної широти, так, тому в нас, скажімо так, зимовий період десь 4-5 годин є світлового дня, але в цей період декілька місяців у нас, скажімо так, 19 годин, 20 годин це є ніч, в цей період це у нас дуже низька хмарність, снігопади, вітри, то в цей період, скажімо так, же саме як геофізики, так і метеорологи, і інші сонні експедиції, вони, скажімо так, виконують більшу частину своєї роботи всередині станції, а вже коли день збільшується, то вже в нас більш починається активне життя, тобто ми маємо можливість виїжджати і подорожувати на більш значні відстані на інші острова, де відбирати як біологічні зразки, так і геологічні зразки, так і метеорологічні. Велике прохання, друзі, не ставте ті запитання, відповіді на яких вже звучали. Оце не серйозно. Доброго дня. В мене таке питання. Які професії затребувані на станції? Є охоча. Менша. Є технічні, є науковці. Це науковці, це біологи, геофізики і гідрометеорологи. Технічні – це системний механік, дизеліст-електрик, системний адміністратор, тобто етнічник, кухар і лікар. Набір у нас відбувається щороку в літній період. Антарктичний центр оголошує на своїй сторінці про набір в експедицію і також оголошується в Міністерстві освіти, і коли буває, публікується в газетах. Наразі в нас проходить активна участь до складу 30-ї української антарктичної експедиції. Дякуємо, так. Давай, Саша. Це глитав нема. Скажіть, будь ласка, ви казали, що от раз в рік приходить корабель, завозить експедицію і все забезпечення. Чи якісь там вертольоти до вас долітають, чи якісь там екстрені евакуації, щось таке? Дивіться, так якби я розповів логістичне забезпечення самої експедиції, але так як ви всі знаєте, що в нас також є власне судно «Пригала» від класу, то воно не тільки також раз в рік приходить, а й приходить також на початку сезону, всередині сезону і кінці сезону. З його приходом також приїжджають до нас науковці і технічний персонал, і вони також привозять з собою те чи інше обладнання і також харчі для себе. Нам просто привозиться раз в рік, тому що це є ось такою технічною процедурою, тому що раніше, ще коли в нас не було судна, то нам взагалі тільки рік привозили. Що касається, чи приходять до нас інші суда, чи гвинтокрили прилітають, так, буває інколи таке, що така особливість, що можуть прилетіти гвинтокрили, як з наукового судна, так і з туристичного, тому що зараз заходять і надзвичайно, скажімо, заходом на розвиток, на Нічо-Британську станцію, яка побудована південніше, зараз відійшов з Великобританії їхні Кригала Атенбора і, можливо, по дорозі
на їхню станцію, він також до нас завітає, тому що він там повинен передати певне обладнання нам. Я б хотів запитати, яка зараз температура, бо ви ходили у футболці і мене... Я показував, зараз і ще мене цікавить. Плюс 1,5 градуса, плюс 1,5 градуса, але дує вітер, тобто, скажімо так, вийде на футболки на вулицю на хвилину, на дві, це ще можливо, а так подорожувати неможливо. Вночі було мінус 4 градуса, а так загалом... У нас вже зима пройшла, тому у нас таких екстремальних, скажімо так, таких взагалі екстремальних температур не буде. І взагалі у нас такий температурний режим, якщо говорити мінімальний, то він трішки от нашого українського, там, Київської області регіону, Львовської області регіону, так, тут, скажімо так, мінімальна температура взагалі була зафіксована в 50-х роках, це мінус 46 градусів, за всю, скажімо так, за 29 років українських експедицій тут було мінімально зафіксовано десь мінус 29 градусів. Тобто тут таких екстремальних температур немає, тому що ми тут знаходимося не на континенті, да, на полуострові, да, а ми знаходимося на островах, які контактують з теплим океаном. Тобто до нас сюди прибуває теплий фронтин. Загалом по одягу, то в нас є така поговірка, що краще, коли ти виходиш або виїжджаєш на Чернігів, одягнутися тепліше, а потім роздітися, тому що, наприклад, нас недавно там була гарна погода, в нас плавали на човнах, да? І коли ти ходиш гуляєш по острову, то тобі дуже жарко, і ти типу, роздіваєшся, і можна надягнути взагалі таку тепленьку осінню одежу, як ми ходимо з себе в Україні. А вже коли ти сідаєш човен, і там вже не рухається, і вода холодна, вода зараз у нас мінус 1,5 градуси, то стає коло холодно. Ну, ось така в нас температура. А ще таке питання. Ви сказали, що всі речі треба відвозити назад, ну, звідки приїхало. А от куди діваються ті відходи всі? Сміття якесь там таке? Дивіться, все, що ми тут відносно відходів, тобто в нас є така градація по відходам, да? Тобто, скажімо так, все сміття, що ми виробляємо, це скло, метал, папір, пластик і ми з собою все пакуємо, забираємо назад і потім судно його здає в портах, воно в нас сортується. Відходи – це харчі, перероблені харчі мається на увазі, тобто це які вже зварені і так далі. Ми їх маємо право по міжнародних протоколах, ми їх, скажімо так, утилізовуємо в океан, тобто і воно там в подальшому переробляється, да, і, скажімо так, біоорганізмами. Все, що стосується, наприклад, там води і так далі, то все це також відкидається у нас напряму океан без, поки що без очистки, тому що все-таки до війни в нас дуже багато чого планувалося по модернізації станції, але воно наразі в нас не є актуальним, тому що в нас в Україні є інші актуальні проблеми. Да. Тому завдяки тому, що в нас станція маленька, то, наприклад, воду також можемо, ми викидаємо в океан. Там бачу ще запитання, у курточка впала. Доброго дня, скажіть, будь ласка, у вас чудова вишиванка. Хто розробляв? Хто автор? Дану вишиванку розробляв Антарктичний центр і дану експедицію заказали таким трафаретним малюнком. А не думали продавати десь там в Україні, задумати щось таке? Ну, скажімо так, продавати не думали, тобто періодично Антарктичний центр влаштовує певні аукціони, публікуючи їх в соціальних мережах на збір коштів для, скажімо так, полярників, які служать в Збройних силах України, тому там можна, в принципі, її дану вишиванку виграти. А так, в Україні не продаємо. Просили показати бібліотеку. Можете пройтися по тих книжках, які є в бібліотеці? Давайте покажемо, у нас там трішки заставлено, тому що в нас все триває ремонт. Ми, скажімо так, обтягуємо в меблі, паркуємо. Тобто у нас бібліотека ось такого ракурсу. Це одна із бібліотек. У нас англійська знаходиться. Є, скажімо так, три місця, де в нас знаходяться книжки. Це отака ось основна.
бібліотека, так? Тобто є кімната нічного чергового і інша кімната, що там знаходиться, скажімо так, паперова література. Це питання ще є? Да, давайте ще так одне-два запитання і будемо завершувати, тому що потім Сергій не буде знати, що розказувати вам. Ви все випитаєте. Чи були такі випадки екстреної потреби евакуації на велику землю для операції чи ще? Як це відбувалося? Були. Тобто, як і в Британії, так і в Україні, і так, як і всі, вони також трапляються, загалом вони трапляються, або по медичним хворобам, які тут той чи інший полярник здобув, або та гострилася, да, та чи інша хвороба, або по отриманим травмам. У нас також це було, тобто, скажімо так, років 5 назад також проводилася евакуація зимівника. Слава Богу, що це було на початку нашої зимівлі, да, тобто наша, скажімо так, була відкрита льодова і, скажімо так, тригалами. Ще в нашому регіоні плавали, американці евакуювали нашого полярника, у нього було певне загострення по здоров'ю. А так загалом вони відбуваються і на різних станціях вони по-різному відбуваються. Тобто ті станції, які межують з водою, да, вони евакуація відбувається за допомогою суден, ті станції, на яких є, скажімо так, злітно-посадочні смуги, да, тобто можливо прилетіти літак, або всередині станції, то відбувається по повітрі. Ну і останнє запитання. Прошу сказати, наскільки часто ви комунікуєте з дослідниками з інших антарктичних станцій? І чи комунікуєте взагалі? Скажімо так, якщо комунікувати фізично, да, то це практично нереально, тому що найближча сусідня станція, це в нас є американці, вони знаходяться від нас 260 кілометрів. І це є дуже велика відстань для того, щоб її здолати, особливо на невеликих човнах. Ну, відносно невеликих човнах, там 7 метрів, але це невеликий човен для такої відстані. Що стосується комунікації в плані науки, да, то наші науковці комунікують з ними, тому що в нас є міжнародні проекти по всіх галузях, в яких ми приймаємо участь. І таким чином також відбувається комунікація. Ну і звісно, у нас є міжнародні конференції, також є наукові конференції, антарктичні конференції, де наші науковці також з ними комунікують для того, щоб робити спільні роботи і співпрацювати. Тобто на пиво ви не ходите до них, до американців? Так, на пиво ми не ходимо. Раніше, скажімо так, раніше, коли ще не було інтернету і був лише у колбековий зв'язок, то скажімо так, наші метеорологи щоденно передавали метеопрогноз на сусідню станцію британського Розеру, яка знаходиться за 320 кілометрів від нас, і вони потім вже далі за допомогою супутникових технологій, да, тому що у нас тоді не було вони так розвинені, да, передавали метеорологічні прогнози туди далі. Ну і також використовували для себе, тому що в них там є звідкові смуги для літаків, а літак, який летить до них, він прилітає в наш регіон, і для того, щоб зрозуміти, яка погода, то потрібно знати погоду по всьому маршруту. Тоді ще не було такі розвинені моделі прогностичні по погоді. Що ж, будемо вам дякувати, підтримуйте вас першими. Зараз, власне, Сергій хоче вам щось сказати. Давайте. Юра, хочу подякувати тобі за таку класну екскурсію. Бо наче тут і Марта тут є. Зараз що ти нас бачиш. То побажати вам ще гарної легкої зимівлі і подякувати за таку цікаву екскурсію. І ну, зимівля закінчиться, коли вже буде перезвінка. Ну і всього-всього найкращого тобі і всім членам команди, які там поруч готуються. Зараз даю пару слів Марті. Юра, давай. Привіт. А я хочу передати дівчатам привіт. Обов'язково. Я теж можу передати дівчатам. Показати їх у всіх змінники. У мене таке враження, що у вас там нікого немає.
Смачного, хлопці. Дуже вам дякуємо. Вже традиційно, два роки тому ми запрошували Сергія Глоту і всіх, хто був на той час на станції, до нас у Львів. Вони приїхали, довго їхали, але приїхали. Так само запрошую вашу команду після замівлі до нас в гості до Львова. Так, звісно, якщо буде можливість, завдяки залюбки приїдемо і поспілкуємося, так ще розкажемо по станції, можливо, більш тісно, буде багато цікаво. Вам бажаю гарного вечора, ще більше дізнатися про станцію, особливо в науковому плані. Ну і, звісно, хто буде мати можливість або шанс, або захоче, то може, скажімо так, і побувати у нас на станції Академії Антонацької, то щоб теж його здійснила Сергія як науковцем, ну, а можливо, хто захоче туристу. Берете надувний човен і гребете. Дякуємо, дуже дякуємо. Пластиковый человек.